Ого, подача. Всім привіт. Привіт. Сьогодні у нас ціль випробувати супербюджетну кашу для рибалки. А то прошлу рибалку зробив там таку кашу шикарну, а мені говорять, що вона по ціні дрона. Хоча вона чуть дорожча була, ніж 100 гривень. Сьогодні будемо супер-супер бюджетно робити кашу на товстолоба. Поки я буду мішати кашу на товстолоба, жінка випробує ось таку нову блешню. Це симбіоз двох блешень. Перша – це та блешня, на яку я спіймав в січні щуку, прямо на краю криги. І україночка блешня, сама уловиста моя блешня на щуку. Це симбіоз двох блешень, така маленька, 40 мм. Не бита, не крашена, ще навіть не фарбував. Чиста заготовка. Побачимо, як вона грає. І надіюсь, як ловить. Так, каша на товстолоба у нас буде складатися з таких інградієнтів. Жарена макуха мелена, така порошком. Манка 200 грам. Кукурудзяна мука 300 грам. Два яйка. Ванільний цукор. Оця ціна повністю цієї каші, без урахування яєць, яйця у нас кури несуть, обійшлася мені 17,50. Якщо комусь більш детально цікаво подивитися, по чому ціни. Ось мука кукурудзяна 6,80, манка 200 грам 3,34, ванілька 1,60 гривня, макуха 5 гривень, в смислі є. Ти нову блешню це розловила? Так. Да. А що це таке у мене клюне? Ой, сидачок. Оце Юлька дає жару. Подбородком прижав. Угу, прибивав до землі. Ухотився. Ну, нормально поки. Угу. Так, на чому я зупинився? Мішав кашу. На олійні брав макуху за 5 гривень кілограм. Так нас коштує. Так, ну що, замішуємо. Наливаємо 2 стакани води. 2 яйця. Ванілька. Ну і венчиком збиваємо. Ой, не той венчик, треба собі такого мати. Тоже такого венчика хочеш? О, шо? Венчиком там де збивати, аж мені цікаво стало. В прошлий раз так само це венчиком збивав. Такі риби клювали, що це капець. Я побачу. Ні, ну я за цю кашу не знаю, вона дуже дешева. Якщо хоч ще одну рибу. Якщо хоч одну рибу спіймаємо, це буде вже класно. Так, збили. Тепер додаємо 300 грам кукурудзяної муки. І 200 грам манки. Перемішаємо. Можна додати ще трохи водички. У нас буде макуха. Тепер залишимо на 10 хвилин, нехай манка трохи набухне. Поки манка набухає, є 10 хвилин випробувати нову приманку. Ось таку. Це друга версія блешні катана. В прошлому році робив одну. Ну, то була репліка одної магазинної, а це вже моя така версія. Виходить, як виставляю відео з рибалкою на карася, на товстолоба, там підписується від 50 чоловік до 5000. Там було таке відео, що 570 чоловік підписалось. Коли виставляю відео з рибалкою на саморобки різні, цикади, блешні, то по переглядах 5, максимум 10 тисяч переглядів і 2-3 чоловіка, до 5 чоловік підписуються на одне відео. А відписок більше. Відписується приблизно до 10 чоловік.
Не знаю, от що робити. От не подобається більшості тим, хто підписується на рибалку на карася, іншу мирну рибу, коли рибалю. Дивиться проблешні, як я роблю. Робити мені блешні дуже подобається, різні приманки із металу. Так що кидати цю справу не буду в будь-якому варіанті. 10 хвилин пройшло, кашка трошки набухла. Додаємо макухи, 1 кілограм. Снасть на товстолоба в мене йде скользящим грузом. Тут я поставив 100 грам, 110. Скользить на основній жилці. Тут попливець, теж скользящий, ну, з невеликим ходом, сантиметрів 10. І ось така пружинка. Як таку снасть зробити, є відео на каналі. Посилання залишу в описі. Забиваємо кашку, пружину. На гачки додатково надіваю пуфик. Це треба для того, щоб товстолобу було легше всмоктувати. Гачки. Якщо мілочовка буде клювати, то краще пуфики не ставити. Ось так. Ось така заліпушка вийшла. Пахне так свіжим макушком. Так, тут біля коряшки. Хочу закормити місце. Для поплавка. Ось такий кормачок зараз закину. Побачимо, що риба скаже. Ось карасика половим. Ой, ти ще на камеру зроби контент. Карасик. Та ще карася піймала. А що він такий в рамах? Це як кліші. О, він сам відпустився. Випускай. Кліш. Це кліш карася. Не поклювка. Карась. Теж у ранках. Теж місце закормив цією прикормкою. Що на товстолоба з макухою. Орендатор цією водойми припливав, то прикормив місце. О, мене покльовка. Прикормив рибку товстолоба в трьох точках. Там одна, тут коло нас і правіше. Риба тут не голодна. Уда. У Юлі покльовка. У-ху-ху. На що? На кормака? Угу. Інтересно, що клюнуло. Паша завів усім сетю і зійшов. Капець, я так його довго чекала. Та не дюргай ти, раді Бога. Це все від нервів, Паша, на.
День другий. Юля з першого забросу вже щось тяне на ультралайт. А я поки утки розкладаю. А що взяв? На цокер. На цокер? Цокер. Ти вчора виїжджали на риболовлю на пару годинок та попали якраз на закорм, так сказати, на кормюшку товстолоба. Та й трохи невдачно по рибалці. Зараз дубль номер два. На пошті отримав бандерольку. Прикормка на товстолоба Молітрікс. Ще на нього не рибалив. Попробуємо, що нас лобатий скаже. Так що у нас є молоко. Так, це якийсь динаміт. Горілка. І ось такі три, трохи поменше по вазі. Якраз з них почнемо. З цього гейзера і з цього. Планктончик цей виготовляється в Харкові. Інтернет-магазин, де ви можете його придбати, свіженький, так сказати, з пилу, жару, залишу в описі. Ми оснащаємо будочки. Так, ось така оснастка на товстолоба. В Авророрі купував. Знімаємо цю пружинку. Ставимо планктончик. Так, оце не подобається, що ці гачки тут крутяться так. Можна заплутатись при забросі. Щось треба буде придумати з цими повідками, щоб не плутались. Так, закидаємо. Ух. Можна було б ПВА-пакета розрізати на смугу і замотати. Треба буде слідчий раз перевірити. Друга є. Дві снасті я закину на планктон. Третя у мене буде моя з пружиною. І четверта буде кормачок. Бачимо, що на цю кашу буде клювати на кормак. То вчора в жінки щось клюнуло. Чи то короб був, чи то карась крупний. До речі, тут є карась крупний. За кілограм. Мало, але є. Держіть, держіть, не спішіть. Я не спішу, я його не трогаю нікуди. Я нікуди не трогаю, але він. Поки ми там товстолоба чекаємо, то ще тут коропів тягає. Так, там всього він, дивись. Угу. Ой. А він мій короб на мітку. Мам, хороший. Ох, який маленький пузатий. Гарнюня. Угу. Красивий дам. Ти зірка. А дивися, ти забрала нас, бач? Уже година минула, поки нічого не клює. Хочу я трохи розміщення повідків поміняти на оснастці. Поплавки гралися, товстолоб підходив, але брати не брали. Угу.
Та розумієте, що він не брав товстолуб. А ти лови, Паша. Так, знімаю один повідець і ставлю його сюди, в нижню частину. На петлю. Підсікай. Хотів засняти, як поплавок піде під воду, не встиг. Товстолобик клюнув перший. На мою кашу клюнув. Зійшов? Може, сюди пішов до нас? Да, щось легко йде. Зійшов. Ну, буває, що ж поробиш. Угу, немає. Поки чекали твого поплавка. Угу. Що, зараз перезакинемо. Ого, подача. На зелений? Да. На кашу із яйця. Ти думаєш, пішов той красний поплавок. Запутав дві? Да. Підмотаю її фрикціончик. Ну, що ж ти зробиш? Хоча там 2 метри було поплавок один від одного. Куди ти пішов? А, він уж вліво, бачите? Пішов. Він через ці вудки пішов. Де наша підсака метеликів ганяти? Треба трохи буде погратися. Тут такий сильненький трохи. А ні, де, легенько. Оди. Деякий красень, прогонистий. Красень, чи була та вудка далі чан. Та ти що, подиви, який сильний. Так, є один. Давай наш бубін. Несу, несу. Ой, капець. Да. Торпеда. Втрому я не знаю, що такого. Тут все окей. Планктончик розчиняється. Гачок я один поставив, гамакасу, такий, як у мене там, на моєї снасті. Раніше тут стояла гюрза. Так, напевно, зараз тут третю снасть з планктоном маленьким перезакину на теж великий, але іншого смаку. Так, які це поставити? Горілку чи динаміту? Пробуємо динаміт. Ой, блин.
Юля, ти плавати вмієш? Що? У мене снасть обірвалася з планктону. Я плавати не вмію. Ти прикололась. Треба поплисти за поплавком. Що зробити? Поплисти за поплавком. Ну давай, Паша. А я не вмію плавати. Ти вмієш. Я не буду лізти в воду. Странний такий ти. Нитка 0,16 не видержала силового забросу великого планктона. А там в мене то стоїть на карповиках, то 0,2. Ну ж там не глибоко просто. Що? Що ти мені махаєш? Я плавати не вмію. Що ти дивишся на мене? Я не полізу в воду. Ну, снасть я достав, заодно й плавати навчився. Була покльовка, поки я доставав ту снасть на іншу снасть, на планктон. І товстолоб сам сюди, дивіться, підійшов. Зі прям під ногами грає. Тобто аж було там посередині ставку і прийшло сюди. Такого ще в мене не було. Дивіться на поплавок. Є. Він ще й заплутав, да? Другу снасть. Ага. Який гарний, капець. Ось така маленька вже монетка сталася з планктону. Клас. Ні, ну це капець, двійки крупний. Так, донасаджуємо цю ж саму велику згущене молоко, на яке клюнув товстолобик. Ці великі, бачу, краще працюють. Значить, їх і ставимо. І гачок надіваю через петлю. На кормак покльовка. Угу. Карпуша клюнув. Вже без підсаки тебе візьмем. Невеличкий, такі саме, як у тещі брав. Може трохи більше. А ні, це трохи більше. Як шарики круглі. Уподобав кашку макушок з яйцем. Поклевочка. Як загнуло. На який кольор клюнуло?
красиво. Планктончик. Блін, куди ж ти пішов? А тебе тут нитка стоїть? Я то думаю, що воно так рве. Слухай, я вже сама. Ух, хто ти що? Подиви, вискочив. О, він ще вискочив, я вибачаю сьогодні, ну капець, звісно. Який він мощний. Боже, подивись, що творить. У мене ще фоцака, метелики ганяти. Диви, він почти зламається вже. Ні, подиви, бач, на цей планктон то більш крупніше бере. Це цього кольору, як його, динаміт. Покльовочка. Ех. Ага. Так. Ну планктончик взял. Може? Та це не знаю, навіно. Не, давайте сюди, навіно. Ага. Ну що робить? Опа, все пошло. Деякі вони гарні. Це на молоко. Плантончик той. Ух. Ще один. От цей Моліктрікс дає жару, так? Да? Обловив мою кашу на яйцях. Особливо цей великий. Мілкий то щось толку немає. Оцей великий такий, оцей. То класно, кстати, цю ще горілку не пробував. Ось цей працює, а саме краще оцей. Такі буруни, да? Сильно, скажи. Торпеди, це капець. Клас. Адреналіну капець, да? Ти скажи, не даром і сьогодні там.
то як впереться лобом в ріг. Скажи, кору полегше, брат. Так, да, він ти що? Ото ти помиш на 13 кіло? Угу. Там пішов як карась. А тут цей капець дає жару. На цьому, думаю, вже все. Норма вилову буде перевищена. А кулює, бачите, постійно. На 3 години, 2-3 години вистачає такого великого цього. До речі, бачите, провалився. Треба буде придумати якусь штучку. Типу шайби. Взагалі я хочу оснастку трохи іншу зробити. Там у Михайлича бачив цікаву велосипедна шпиця, проста петля і все. Так що слідуючий раз якраз зробимо. Ну що, дивимося на шолов. Давай. Піднімеш? Ого, підніму. Висипай їх, подивимося. Допомогти чи сама? Навірно, так. Застряла. Повникала. Клас. Сьогодні мілких немає. Ну, для цієї водойми. Весь крупний. 5 штук. Десь під 3 кіло. Це може трохи менше буде. 2,5-3 кіла кожен. Планктончик просто топ. Особливо ось цей показав себе добре. Згущене молоко. На цей теж один товстолобик клюнув. Але це ось в пріоритеті. І особливо цей великий. На маленький щось не дуже. Не хотів він. Оцей краще пилить, він за 2-3 години розмивається. І там, мабуть, така добра хмара цієї пиляки. З гачками теж, бачите, треба буде дивитися, який. Гурдзя щось в мене не ловився то в столок, а от на гамакацу то непогано. Посилання на магазин, де можете придбати цей планктон, залишу в опису. Клас. Просто клас сьогодні рибалочка. Ого. А ну дивись сьогодні. 10,5 кілограмів. Норма. Раз у нас 3 чоловіка, 3 кілограма на чоловіка. Плюс трофей. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, коментарем, підпискою на канал. Дякую за перегляд. Пока-пока.